добрий день. Сьогодні хочу показати вам, як перезимувала наша бругмансія. Зимувала вона, звичайно, в приміщенні. Ну і трошки прихворіла. Ну так, але все одно, бачите, ми зуміли її поставити в такі умови, що не довелось надто сильно її навіть обрізати. Вона така величенька, і це, ну, додає нам часу, бо перша хвиля цвітіння буде, ну, от тільки вона починає відростати, оце вже вона почала, вон там бруньки прокидаються, і вона вже скоро має буквально чуть-чуть перша хвиля цвітіння вже і буде. Бо якщо немає розгалужень, вона буде довше відростати. Оцей пагін, оцей, зацвіте на осінь. Він виростає і зацвітає на осінь. А оця частина буде цвісти кілька раз за літо. Ну, перша хвиля цвітіння, вона така невелика, бо, звичайно, все одно треба час відрости. От. А потім, коли вона стане вже розкішною, тоді настає таке бурне цвітіння, це вже буде десь серед літа, і тоді на осінь вже третя. Так що можна, звичайно, її сильно обрізати, буквально спиляти там біля кореня, і вона теж перезимує в якомусь такому приміщенні, яке не перемерзає. Але бажано все-таки зберегти, чим більше збережено цих розгалужень, тим раніше настає перше цвітіння. Звичайно, їй трошки холоднувато було, видно, щоб листя трохи навіть побіліло, це від холоду. У нас було плюс 7 вночі, і це для неї вже, ну, з приміщення винесли, то їй це холодно здалось. Але нічого, вона жива, бруньки почали прокидатись, і скоро вона почне відростати, ось уже тепліє. Обіцяють у нас потепління, і я думаю, що все буде нормально. От вона буквально от-от і буде викидати вже перші бутони. Так що, отака в нас бругмансія. Будемо надалі показувати, як пишно вона в нас цвіте. Вона дуже така розкішна в нас тут. До побачення, до нових зустрічей!